Після ремонту палати не впізнаєш, каже маляр Галина Реуцька. Вона та її колеги ремонтують приміщення лор-відділення Чернігівської обласної лікарні. Я считаю, здание укреплено, и оно еще простоит столько же, сколько оно стояло до этого. Кто здесь будет находиться, работать и проходить лечение, я думаю, все будет приятно. Отоларингологічне відділення обласної лікарні вперше капітально ремонтують із часу зведення всієї будівлі хірургічного корпусу із 60-х років. Це частина президентської програми «Велике будівництво». Провели тендер в облдержадміністрації і отримали з Державного фонду регіонального розвитку понад 10 мільйонів гривень. Роботи почали у липні. Реконструкція передбачає в себе повну заміну всіх комунікацій, оновлення відділень, створення нових сучасних палат для відвідувачів, також нові сучасні операційні, сучасні передопераційні. І проєктом передбачено роботи завершити до 15 грудня цього року. 5 лікарів відділення, коли закінчиться реконструкція, оперуватимуть пацієнтів ефективніше. У відділення буде закуплено нові операційні столи. Операційна буде обладнана приточно-відточною вентиляцією, котра буде відповідати сучасним вимогам. Палати будуть оснащені відповідно до табелів оснащення, будуть встановлені ліжка функціональні. Тобто для пацієнтів буде зручніше і краще знаходитись на лікуванні у відділенні. Все, що на сьогоднішній день потребує лікарня в плані свого функціонування, тут буде в наявності. Ми можемо проводити хірургічні втручання на рівні будь-якої лікарні обласної, міської, на рівні як міста, так і всієї України. Тільки-но реконструюють лор-відділення. Лікарня готова подати до Державного фонду ще 5 проєктів. Наступні проєкти наші, які ми зараз виготовляємо, передбачають повна реконструкція хірургічного корпусу, як ви бачите. Там ще залишилося декілька відділень не проведених реконструкція. Ми плануємо реконструкцію терапевтичного корпусу, 3-го корпусу, 4-го корпусу, створення сучасної стерилізації, створення інфекційного корпусу на площадях колишньої лікарні Шевченка 160. У ближчі роки у закладі мають встановити автономне опалення та нові електрогенератори. А в рамках державної програми «Велике будівництво» обласна лікарня планує реконструкцію всіх будівель.